Єдина стратегія і єдина кампанія зимова, на яку варто розраховувати від Росії, це пожвалення бойових дій на сході. Тобто вони дійсно взимку можуть інтенсифікувати бойові дії саме на сході. Ось це треба розуміти на сьогодні. Вони це робили минулого року. Зрештою, схід він більш, скажімо, адаптований і придатний для того, щоб там вести наступальні дії, зокрема і взимку. Якраз туди підходять і малі групи, і техніка відповідна, і так далі. А на півдні це буде робити складніше, плюс їм там нікуди наступати, вони ж самі себе замінували, куди, як їм наступати. Вони там перебуватимуть у глухій шалонованій обороні, наскільки їм вдасться її ще втримати, і плюс перекидати туди підкріплення. А туди, куди, де звідки вони будуть спробувати пожвавити наступальні дії, це схід. Так, як зараз відбувається на Куп'янському напрямку.